Ладно, я думаю, що можна починати. Значить, сьогодні тема не важка. Я гадаю, що багато хто її знає, принаймні з світу фронтенда або бекенда за допомогою, з використанням JavaScript, то там на ноді пише. Тим не менш, регулярні вирази – це особливість, яка вбудована в саму мову, яку ми використовуємо. Ми всі знаємо, що там є правила, набір якихось. Не всі їх пам'ятають, я сам їх не всі пам'ятаю, але тим не менш. Це складний механізм, який закритий для нас. І в той чи інший момент приходить усвідомлення, що хотілося б знати, яка теорія стоїть за цими регулярними виразами. Хоча б так, поверхнево розібрати. І от сьогодні якраз ми спробуємо відтворити такий простий рушій регулярних виразів. Звичайно, це не все буде. Я буду оговорювати, які обмеження. За півгодини важко реалізувати прям повноцінний рушій, з врахуванням забігання наперед, коли ми матчимо якийсь токен, враховуючи, що після нього є якийсь інший токен або набір токенів. Тобто look ahead і look behind. Також не будуть розібрані режими, такі як greedy або lazy режими. Їх там більше, в залежності від мов насправді. Тим не менш. Але із базою, якою ми розберемо сьогодні, буде відносно неважко доробити те, що є, і продовжити вже, якщо кому цікаво, звичайно. Отже, що, власне, являє собою регулярний вираз? Регулярний вираз – це кінцевий автоматон, який детермінований кінцевий автоматон. Що це означає? Це означає, що кожна наступна послідовність, кожна наступна дія у послідовності дій є визначеною. І від одного стану до іншого автоматон має лише один єдиний перехід. От умовно на екрані ви зараз бачите такий супер-супер маленький автоматон, який просто розбирає слово hello. Кожен квадратик, він означає стан автоматона в певний проміжок часу, або в певній точці часу. Все ми починаємося зі старт, коли ми створюємо сам автоматон і готуємо його, скажімо так, до щитування символів hello і аж до кінця. Як ми бачимо, кожна із цих стрілок, яка вказує порядок, вона однонаправлена. І вона завжди, ми знаємо, що після певного стану, наприклад, старт, завжди йде стан H. Ми переходимо в нього. Так само в E, в L. В L тут, до речі, особливість, так як hello 2L, то є можливість, що стан автоматона переходить або в наступний стан, або знову повертається сам в себе. Це цикл. Це допускається. Допускається, так як завжди є, коли є вихід із цього цикла. Якщо, звичайно, цикл буде безкінечний, сам в собі замикатися, то такий автоматон не є детермінованим, він ніколи не закінчиться. Він є детермінованим, але він не є кінцевим. Я вибачаюсь, я неправильно проформулював. От такий автоматон ми сьогодні якраз і будемо реалізовувати. І так, як я вже сказав, у кожного автоматона є така особливість, що він має характеристику стан в поточний момент часу. Тобто ми можемо написати, що для того, щоб реалізувати такий автоматон, нам треба якось в коді оформлювати state. Я криво пишу.
state автоматона. Ну, хай будемо, просто напишу S, будемо позначати, що це такий от state. От. Це перша характеристика. Друга характеристика – це нам необхідно якийсь спосіб хід від одного стану в іншого, там, від старту до H, від H до I і так далі. Тобто ці умови нам треба чітко прописувати, щоб у нас автоматон був детермінований. Тобто нам треба реалізовувати shift. Буква S така сама, я просто допишу, що це там буде H. Так? Shift. Отакі дві характеристики нам треба реалізувати в коді. Є багато способів, як це робити. І один із них сьогодні, який ми розберемо з вами, це... Ну, давайте почнемо з того, що взагалі парсер таке. Це якась річ, так? Програма, яка, умовно кажучи, їсть певний набір символів і розпізнає правила, які закодовані в цих символах. Символи можуть бути різні. Це може бути Unicode, символи. Може бути просто байти, які там переводяться в Unicode символи або не переводяться. Можуть бути навіть і інші конструкції. Насправді парсер може працювати над будь-чим. Це не обов'язково має бути рядок. Так от, це щодо парсера. Ця частина трошки специфічна, тому що є парсери, у яких виділяють чітко, чи не там лексична частина, так? Є та, яка будує AST саме, і та, яка його аналізує. Це один великий парсер. От лексер і парсер. Але є підхід, особливо це відноситься до функціональних мов програмування, тому що там це найпростіше виразити, коли один парсер робить одну роботу. От як функція, так? Кажуть, що функція має робити одну роботу. Так само з парсером. Тобто є парсер, який там парсить умовно що не парсить. А є парсер, який парсить літеру E. Тобто, якщо вертаючись до нашого попереднього прикладу, то от на кожен стан нашого автоматона, який парсить слово hello, є 5 парсерів. 4, вибачаюсь. H1, E2, L3, O4 і End5. На старт парсера не потрібно. Це початковий стан, який по замовчуванню є. Він там атомарний. Так от, кожен із них окремо парсить лише один ну і кінець парсингу в нашому випадку. Окремо вони разом нічого не розпарсять. Тому потрібно інший парсер, який збере оці маленькі парсери вкупу і скаже, що от перший має бути H, другий має бути A. І от певний порядок, це вже певний порядок визначає парсер, який вже не приймає рядок, він приймає інші парсери. Тобто відбувається комбінування. Саме тому і називаються комбінатори парсерів, тому що їх багато, це як higher order function у React. Можна провести таку от простеньку аналогію. Так от, тепер перейдемо вже більше до коду. Зараз на екрані ви бачите state. Тобто, що нам треба для нашої реалізації автоматона. Ну, по-перше, ми знаємо, що ми парсимо символи. Ми парсимо символи Unicode, вони для нас вже розшифровані, тому все, що ми будемо робити, це політерно перевіряти, чи співпадають літери з тими, які нам будуть потрібні. Тобто ми будемо працювати над стрінгом. Типом такий є у JavaScript. От. State буде містити весь input, весь рядок, тому що ми маємо знати, по чому ми проходимося. І нам для того, щоб ми знали, на яку частину ми вже розпарсили, яку зупинилися, нам треба якийсь вказівник на позицію, з якої нам треба починатися. Цим буде в нас індекс. Тобто consumable – це сам string, і індекс – це наш вказівник. От як тільки ми розпарсили символ, ми його будемо зрушувати, інкрементувати на один вправо.
Потім дата обов'язково нам потрібна. Чому? Тому що для того, щоб реалізувати capturing group, які можуть витягувати якусь інформацію із нашого рядка, нам цю інформацію треба десь зберігати. І от якраз дата – це зручне місце, де ми можемо вставляти будь-яку інформацію в будь-якому форматі. Головне, аби її тільки описати. Саме тому ми зробили для цього generic. Тому що ми не знаємо, що, але там щось буде. По замовчому там нічого немає. Нуль. І помилка. Останнє те, що нам потрібно, це помилка. Помилка буде сигналізувати, що автоматон натрапив на стейт, який він не може на символ, який він не може, з якого він не може піти в якийсь інший стейт, відомий йому. В цьому моменті автоматон припиняє роботу, викидаючи помилку. Тобто ми не продовжуємо далі парсити саме рядок. На першій помилці зупиняємося, і поки вона не пофікситься, ми не можемо йти далі. Так от, error, він якраз і доставляє цю помилку до нас, щоб ми могли розібратися, що саме там відбувається. Тобто 4 поля в нашому стейті. Set – це просто додатковий метод, який нам дозволяє створювати похідний стан від поточного. Це для того, щоб не викликати конструктор кожного часу, як ми створюємо новий стейт. Адже, як я вже казав, парсер, він приймає в себе вхідні дані, такі самі вихідні дані видає в нашому випадку. Він має видавати, тому що для того, щоб комбінувати парсери, ми маємо бути впевнені, що кожен парсер може працювати на одних і тих самих вхідних даних. І тут я маю на увазі не прям конкретно одні ті самі, один і той самий рядок. Я маю на увазі, що інтерфейс даних має бути один і той же, щоб ми могли використовувати якісь, їх комбінувати, звичайно. Саме тому ми тут оголошуємо загальний тип парсера, у якого буде один метод parse, і він себе приймає тип S, який є стейтом, похідний від стейта, і вертає цей самий тип state S. Ось саме оце визначення, нижнє, оце простенький інтерфейс, є ключовою річчю у нашому майбутньому автоматоні, тому що він забезпечує те, що всі парсери, які б ми не створили, що б вони не робили, вони завжди зможуть між собою комбінуватися. Ми завжди зможемо впхати їх в одну велику купу, і у парсера верхнього рівня викликати метод parse, і ми отримаємо розпарсений результат всіх внутрішніх парсерів, які там внизу знаходяться. У вас може виникнути питання, чому я не написав тут просто string, extend string, а просто array-like. Тут я просто не хотів прив'язуватися чисто до стрінга, типу string. А так як array-like це трошки ширше, ніж string, він може приймати і масив символів, масив байтів, наприклад, то я вибрав оцей найширший варіант, адже коли ми захочемо відійти від string, ми можемо легко перейти до масива з чимось, без великої зміни кода. Чисто по цій причині я вибрав array-like. Чому array-like не iterable? Тому що iterable передбачає те, що в нас вся послідовність символів або послідовність якихось айтемів, які ми парсимо, може бути невідома на момент використання. Так? А array-like вимагає мати length property, length, яка вказує на кількість айтемів всередині нього. Тобто на момент використання array-like у нас вже відомо вся послідовність, яку ми будемо парсити. По цій причині. Так, парсер і state у нас готовий. Тепер можемо перейти до наступного варіанту. А наступний варіант – це те, що ми маємо визначити найпростіший парсер, який працюватиме напряму із нашими вхідними даними. Тому що, як правило, одного парсера досить для цього випадку.
І всі інші парсери будуть високорівневими, які вже будуть працювати не напряму із інпутом, а із парсерами, тобто їх комбінувати. У нашому випадку таким от парсером є character, тому що ми хочемо працювати із символом напряму. Тут вже просто. Всі наші парсери мають реалізовувати парсер-інтерфейс, який ми оголосили раніше. Також ми оголосили, пізніше я покажу, якийсь ефемерний стейт нашого регулярного виразу, в якого є наперед визначені поля, які ми можемо використовувати в інших парсерах. Ми ж пам'ятаємо так, що ми пишемо автоматон чисто для регулярного виразу, тобто ми вже звузили коло використання нашого автоматона. Тому ми можемо спокійно оголосити стейт, який буде використовуватися в нашому автоматоні, і передавати його у парсер. Також нам потрібно предикат, який буде викликатися на кожен символ, і вертатиме булеве значення, тобто true, коли є співпадіння, і нема співпадіння. Коли немає співпадіння, ми будемо створювати якусь помилку. Коли є співпадіння, у нас курсор передвигається на один символ вправо, далі, від початку до кінця. І реалізовуємо parse метод, який у нас оголошений у інтерфейсі. Тут уже все просто. Ми перевіряємо, якщо є помилка в інпуті. Тобто, якщо в нас стейт прийшов сюди вже з помилкою, то нам не треба нічого робити, просто перепрокинути далі цей стейт. Ми просто хочемо пропагувати нашу помилку до кінця, щоб її можна було зловити і виправити вхідні дані таким чином, щоб ця помилка вже більше не з'являлася. Інакше в нас помилки будуть губитися. І ми не отримаємо бажаного результату, якщо ми не будемо перепрокидувати помилку, скажімо так. Вибираємо символ з інпута. Тут просто перевіряємо, чи символ існує, тому що ми могли вже вийти за межі нашої послідовності, там, де вже нічого немає. На жаль, у JavaScript це дозволено, тому тут ми маємо це обробити. Тобто, якщо в нас парсер є визначений в моменті, коли вже немає послідовності символів, це означає, що в нас немає співпадіння, адже ми очікуємо якісь символи, а їх нема. Це помилка. І так, як я вже сказав, якщо є співпадіння, ми продовжуємо, ми інкрементуємо наш індекс, інакше ми вертаємо помилку, що у нас немає співпадіння по символу. Тут вхідні дані не співпали. Найпростіший клас, насправді, але його дуже важливо правильно визначити, тому що все інше, як я вже сказав, буде спиратися саме на реалізацію цього парсера. Тепер можна перейти до реалізації високорівневих парсерів, але перед цим я хочу показати вам, як має виглядати клас, який буде використовувати цей автоматон. У нас ж має бути зовнішня сутність, яка, беручи автоматон, буде створювати для нього початковий стейт, як я вже казав. Для нього ми парсер ж не пишемо. Буде передавати йому вхідні дані, запускати сам автоматон і інтерпретувати результат. Для цього нам треба якраз така окрема сутність. І я, на жаль, маю не дуже гарні здібності для імен, тому я просто назвав клас regexp. В нас вже є такий клас в JavaScript, але тим не менш, уявимо, що ми пишемо свій, і в цьому випадку ми можемо перевикористати ім'я. Тут якраз ми оголошуємо цей regexp state, про який ви бачили, я говорив раніше, який виглядає дуже просто. Це просто state, у якого ключі і значення, дата вже визначена нами. Зверніть увагу, що дані у нас містять завжди поле matched. Тобто це поле, яке буде просто містити конкатенацію всіх символів, які були успішно розпарсені нашим парсером. А далі в regexp є метод execute, це його основний метод, який приймає redo, і він вертає state.
уже кінцевий стейт розпарсений. Сам regex, коли при ініціалізації він приймає в себе парсер якийсь. Знову ж таки, маючи інтерфейс, дуже зручно описувати, тому що сюди підійде будь-який парсер. Абсолютно. От, і його ми потім в execute викликаємо з нашим початковим стейтом. У нас позиція нульова, меч ми нічого ще не промачили. Ну і вертаємо його результат. І для зручності, щоб ми не перевіряли, чи regex state там має помилку в собі, чи він там має успішно розпарсений стейт, ми створили matches, який просто перевіряє, чи довжина вхідного рядка і розпарсеного рядка одна й та сама. Якщо вона одна й та сама, значить у нас вже успішно розпарсений весь рядок. Ми можемо вернути true, що воно співпадає. Ну так от. Так. Тепер можна вже перейти до безпосередньо реалізації високорівневих парсерів. Я не всі буду показувати, лише декілька. Зараз ви побачите вже кінцевий код, який необхідний для реалізації цього автоматона. Дещо ви вже з цього бачили. Код парсер, state, character та наш парсер. Далі є sequence. От нам треба, якщо нам треба один низькорівневий парсер, то нам треба декілька високорівневих парсерів. Не конкретних парсерів, які вже будуть заточені під певний під множину символів, а парсери, які дозволять нам комбінувати парсери з певною умовою. Тобто нам треба якось забезпечувати, щоб парсери виконувалися один після одного, суворо один після одного. Для цього створений клас parser sequence. Він приймає в себе безліч парсерів. І потім кожен із них застосовує до вхідних даних по черзі. Тобто один після одного. І кожен змінений стейт попереднього парсера передається вже в наступний, на вхід наступного. І так от до самого кінця, поки ми не зустрінемо помилку. Отут показано, так? Або у нас всі парсери не завершаться успішно. Потім нам треба парсер, який буде завжди повертати успішний стан, незалежно від того, чи переданий парсер завершився успішно, чи з помилкою. Тобто це аналог знака питання у регулярному виразі JavaScript. Тобто нам не важливо, є, немає. Якщо є, чудово, ми продовжуємо, беремо цей символ. Якщо немає, окей, продовжуємо далі парсити. Zero or more. Це парсер, який впевнюється, що переданий йому парсер може не мати співпадіння в послідовності, переданій йому, або може мати безліч разів. Знову ж таки, він чимось схожий на optional, але якщо optional він лише спрацьовує один раз, то Zero or More він спрацьовує безліч разів, аж поки він не наткнеться на стан, коли його внутрішній парсер викидає помилку. От і вся різниця. Знову ж таки, якщо помилка викинута, то ми просто вертаємо попередній стан, який був до помилки. Таким чином ми впевнюємося, що ми завжди вертаємо стейт, який є успішним. Але якщо початковий стейт був помилкою, то ми його і вертаємо, в принципі. Тут ми не намагаємося перетворювати його в якийсь успішний стейт. Знову ж таки, як я казав, всі помилки ми намагаємося пропагувати. One or more. Те ж саме, що і zero or more, однак переданий парсер має спрацювати хоча б один раз. І тут от цікава особливість. Якщо попереді ми бачили, що в нас є, ми створювали парсери, які реалізовують інтерфейс, тобто це прям самостійні парсери, то і певні високорівневі парсери ми можемо успадковувати, тобто ми можемо розширювати попередні, як от ми стали з One More. Чому ми так зробили? Тому що One More – це, по суті, послідовність з двох парсерів, перший з яких
це сам парсер, який ми передали. От ми його маємо промачити. А другий парсер – це zero or more з нашого попереднього парсера, тому що нам важливо, щоб перший парсер успішно відпрацював. Всі наступні, якщо є співпадіння, чудово, немає, теж чудово. Отут якраз показується комбінація вже таких от парсерів. Word. Word – це уже специфічний парсер. Тому що якщо попереді ми створювали такі от абстрактні парсери, які можуть працювати з незалежною, з якими заточеними парсерами, то Word уже заточений чисто під те, щоб ми для спрощення роботи із послідовностями символів. Тут у нас вже є narrowing, таке англійське слово, до string. Тут він уже не буде працювати з масивом байтів, з самим масивом рядків, тому що ми явно вказуємо на string. Тобто це вже парсер, який відноситься до реалізації класів, регулярних виразів. Як приклад можу навести один із класів, це він пишеться D, \D. Тобто клас, який парсить всі можливі цифри від 0 до 9. Або клас і W, який парсить символи і числа, алфавітні символи і числа, а також нижнє підкреслення. От Word один з таких класів. Він просто працює із символами алфавіта, які вкладаються в string, тобто з Unicode символами лише. OR пояснювати тут сильно не буду. Це знову ж таки високорівневий парсер, який просто впевнюється, що з усіх переданих парсерів йому хоча б один спрацює. І от коли він натикається на першого, який спрацює, він вертає його стейт і завершує свою роботу. Тобто йому важливо, щоб хоч хтось із них успішно завершився. Ну і все, в принципі. Для реалізації для простої уже реалізації нашого автоматона цих парсерів цілком достатньо. Звичайно, це передбачає те, що у нас весь вхідний рядок буде парситися від початку до кінця. Тобто, як ви могли помітити, ми не передбачили випадку, коли ми можемо пропарсити лише підмножину вхідного рядка. Для цього просто треба створити декілька нових парсерів, щоб ми могли пропускати символи, аж допоки ми не наткнемося хоча б на перший позитивний результат і вже з нього починати парсити. Це найпростіша реалізація такого парсингу підмножини вхідних символів. І давайте тепер перейдемо до прикладу. Я підготував невеличкий приклад. Знову ж таки, це те саме, що ми описували в презентації, але його можна запустити, покласти, подивитися. Так от, з відмінного того, що тут є, а в презентації немає, це реалізація помилки. Справа в тому, що для того, щоб показати результат, я використовую console.log. Самий простий варіант для того, щоб побачити результат. На жаль, console.log, принаймні в цьому плейграунді, він не може нормально показати помилку instance error класа, який нативний для JavaScript. Саме тому я був змушений створити дериватив від цього класа, у якого визначений тут JSON метод, який просто верне нам об'єкт із property message, який нам покаже наше повідомлення, помилку, яку ми там описали в коді. Так от, почнемо з простого варіанту. От ми створимо регулярний вираз, йому вказуємо автоматон, який має пропарсити послідовність от таких от символів, які визначені як hello, якому ми передаємо вхідний рядок hello.
в нашому випадку він має завершитися успішно, правильно? Ну, ви бачите, що у нас рядки співпадають, одні й ті ж, то в принципі все має завершитися успішно. Давайте запустимо, і ми побачимо, що так, у нас помилка undefined, тобто її не існує. І в data є match, який дорівнює вхідному рядку. Це означає, що в нас він розпарсився. Там ми закінчили парсинг, і це все пройшло успішно. Тут цікава річ, якщо ми додамо трошки більше символів у вхідний рядок, тобто hello, там world напишемо, так? То в нас все ще парсинг завершиться успішно. Чому? Тому що автоматон, побачивши O, буде вважати, що все. В нього закінчилося набір станів, і для нього літера O – це кінець. Незважаючи на те, що рядок, який ми передали, не має більше символів. Так? Тобто тут регулярний вираз, він виходить від автоматона. В принципі, це нам і потрібно, нам це підходить, тому що ми, коли створюємо автоматон, ми хвилюємося лише за правила, які в ньому закладені, а не за вхідний рядок. Якщо нам потрібно розпарсити певного виду вхідний рядок, щоб ми, наприклад, щоб у вхідного рядка був О останній елемент, то для цього є правило, що після того, як Word закінчився парсити, нам треба ставити парсер, який буде сигналізувати, перевіряти, чи більше немає символів. Якщо немає, все завершується успішно. Якщо є, то парсинг падає. Але ми його не вставляємо цього випадку. Давайте запустимо і побачимо, що у нас consumable більший, але matched hello, в принципі, так, як ми і очікували. Так? Так, тепер давайте це закоментуємо, розкоментуємо наступний приклад. Тут я вже покажу використання alternation parser, тобто наш OR. Це треба очистити. Так, і давайте запустимо. Знову ж таки, у нас очікується або this, або that. У нас є this, нема that, але ми все ж таки успішно завершили. Тому що OR передбачає лише один із них. Парсинг один із них. Напишемо that. Так же само все закінчиться, все успішно. Нічого дивного. Напишемо this. І у нас парсер впаде. Впаде він з такою помилкою alternation matching failed at the zero position. Тут в мене помилка, я I забув ставити. Справа в тому, що якщо ми порівняємо із вхідними даними і правилами, в нас ті і ті є в обох випадках. Тобто alternation, він починає парсити по порядку. Тобто this буде парситися, намагатися розпарситися спершу. Ті співпадають. H співпадають. Окей, так? До цього моменту ми йшли гладко. I і E вже не співпадають. На цьому моменті виникає помилка. Alternation бачить цю помилку. І він каже, окей, цей парсер не підходить. Давайте спробуємо наступний. Наступного TH також підходить. І він радий. Так? Але H і E, A і E літери вже різні. Також виникає помилка. І Alternation чухає голову, бачить, що жодне з двох парсерів не підходить. Так? І на цьому випадку він робить висновок, що з моменту, коли він почав парсити цей рядок, а це початок самий, тобто початок, тому що перед Alternation немає жодного іншого парсера, тобто він починає працювати з самого початку. Тобто для нього стейт початковий в позиції нульовій. Стейт, з якого він почав працювати. Він робить висновок, що стейт, з якого він почав працювати, невалідний для нього. Тобто він не знає, як з нього перейти в наступний стейт, який він написує. Саме тому у нас помилка і вказує на нульову позицію, не на другу. Хоча в нас перші два символа співпадають.
Отут зараз я вам описав характерну особливість комбінаторів-парсерів, яка називається бектрекінг. Тому що кожен парсер запам'ятовує позицію, з якої він починає. І таким чином, якщо якась послідовність парсерів впала, тобто з'явилася помилка на якомусь етапі, то кожен із таких парсерів має змогу відійти назад до початкового стейта, з якого він починав парсити. І якщо у нас є alternation парсер десь посередині, де ми, або conditional парсер, якщо в загальному їх описати, то він може відкинути результат одної гілки, навіть якщо вона частково успішно розпарсила, і використати іншу гілку для парсингу від початкової позиції. Отаким чином відбувається парсинг із поверненням, з можливості повернути назад. Це буде дуже зручно, коли у нас є, наприклад, послідовність парсера. Я покажу вам далі, тут є приклад. Коли у нас парсер з'їдає, умовно кажучи, весь вхідний рядок, але після нього також є парсери, для яких також є співпадіння в цьому рядку. І для того, щоб в нас не була помилка, що так як попередній парсер з'їв все, а для наступних уже нема символів, виникає помилка, то на цьому етапі відбувається уже бектрекінг. Тобто ми повертаємося трошки назад, щоб дати можливість наступним парсерам також взяти участь у парсингу рядка. Отут якраз є пом'якшення режиму, в якому працює наш поточний автоматон, а це greedy режим, жадібний, щоб ми не впадали в стан, коли у нас якийсь парсер з'їдає більше, ніж потрібно. Давайте я це закоментую консольно. Розкоментую наступний. От. Тут нічого нового, в принципі. Тут просто я показав, як ми комбінуємо такі от парсери. Sequence, Word, Optional, з Character. Тут легко прочитати. Тобто, що ми очікуємо? Ми очікуємо послідовність. Послідовність із слова «This is exciting». Тут насправді можна було розбити, тому що для пробілів whitespace можна було придумати свій парсер. Тобто, зараз ми очікуємо один символ whitespace між this and is. Але ми могли уявити, що ми очікуємо один або більше будь-яких whitespace. Тобто перенос рядка, повернення каретки, табуляцію, будь-що. Так? Але ми підемо простим шляхом. Просто бо ми не реалізували. Його насправді легко описати. Я лишу вам як домашню роботу, якщо захочеться. От. Просто хочу показати, що Optional працює так, як потрібно при наявності знака оклику в кінці, бо це останній парсер, який приймає в себе символ, який очікує співпадіння, коли у нас є символ знака оклику. Або його нема. Тобто ми запустимо зараз варіант, коли він є, і ми побачимо, що у нас успішно завершилося, по чому ми бачимо, нема помилки. І якщо ми приберемо знак оклику і запустимо, то у нас знову ж таки немає помилки. І індекс змінився, але немає помилки. Так, тут більше нічого розповідати. І останній приклад. Це якраз той приклад, за який я говорив. Тобто ми очікуємо послідовність з одного або більше символів, які лежать в межах від A до Z. Lowercase. Тобто це A, B, C, D, був весь алфавіт, тільки в нижньому регістрі. Це означає, що ми з'їдатимемо, оцей парсер буде з'їдати будь-яку літеру. Якщо подивитися на наш вхідний рядок, то у нас Hello D. Всі літери підпадають в визначення першого парсера. Але ми бачимо, що у нас є наступний після нього парсер, який з'їдає, який очікує літеру F. Давайте спершу D замінимо на F, щоб ми побачили, що у нас автоматон закінчується успішно. Потім змінимо на D, побачимо, як він падає.
Так от, отут якраз реалізовується бектрекінг, тому що перший з'їдає останню літеру F, це так забігаючи наперед скажу. Потім вступає в дію character, але в цьому випадку весь вхідний рядок уже з'їдений, умовно кажучи, розпарсений. Для character немає місця, для нього немає символів. Виникає помилка. Однак завдяки бектрекінгу sequence парсер, він намагається все ж таки попробувати промачити, а раптом попередній символ, який був з'їдений one on more, він підійде в F. Якщо підійде, то в нас те, що потрібно. Ми one on more з'їв скільки треба, не зачепивши того, що було призначено для наступного парсера. Якщо все ж таки наступний парсер падає, то, вибачте, там уже справді помилка в будь-якому випадку. Навіть якщо one on more може з'їсти той символ. Якщо ми запустимо цей приклад, так. Hello F. У нас unexpected end of input. Це напевне через те, що я оголосив от цю річ. Її не було до відео. Я її вставлю, тому що ми могли впасти в цей варіант. Так, давайте я його закоментую, запущу. Правильно, я його тому і закоментував. Та, не працює зовсім як потрібно, звичайно. Значить. Ну що ж, виправити вже під час доповіді в мене немає часу. Якщо вам цікаво, ви можете попробувати самі виправити цю ситуацію. Воно має працювати так, як я сказав, але от бектрекінг із one or more, він не працює. Він greedy у нашому випадку. Якщо немає питань, то всім дякую за увагу, за терпіння. Якщо комусь якщо в когось буде злість, що от останній приклад не спрацював, що там, я не знаю, я не перевірив, ще якась там причина, то можете написати коментар злісний. Це буде виправдано, в принципі, я згоден навіть наперед. Головне, аби ви говорили свою думку. Всім дякую за увагу і до зустрічі!